Всім привіт! Сьогодні у нас буде нова колекція і розпаковка. Це мої улюблені принти. Ось такі. Це ось такі пакетики, це 6 пакетиків, давайте їх роздивимось. І ось. І давайте виберемо пакетик, давайте виберемо ось цей. Так, далі у нас закінчиться колекція раз, і закінчиться колекція два. Потім у нас рюкзаки. Давайте виберемо ось цей. Потім у нас будильники. Давайте виберемо, у нас два зелених. Давайте виберемо ось цей. Так, далі у нас веса. Давайте виберемо теж леопардовий. Так, тут давайте виберемо ось цей. Потім зажигалка наша пройшла новинку, давайте виберемо ось цей і виберемо ось цей, виберемо два. Так, тепер ми закриваємо ці штучки, ось так, так, беремо одну скрепку, робимо ось так і відкриваємо оце все, закриваємо ось так і це наша буде остання розпаковка. Так, то ми запакував. Так, то ми теж робимо. Так, далі беремо ще одну скрепочку. Теж з цією колекцією те саме робимо. З цією так само ж. Оп. З цією теж. Оп. І з цією ж також. Ось так. Тепер беремо нашу папку. Так, давайте роздивимося наші пакетики. Ось такі вони. Ось. Ось. І давайте відкривати. Давайте почнемо з цього каталогу. І почнемо наші новинки. Так, ось наш пакетик. Ось наша новинка. Ось так робимо. Відкриваємо. Нам попався мій самий улюблений принт. Він під номером 6. Я це побачила. Так, ось туди ми приклеїмо ось так. Треба очистити трошки. Блін, чому воно так приклеїлося? Ось так і приклеїмо ось сюди. Так. Далі давайте повернемося до нашої колекції веса, ваги. У нас такий. Так, виклеїмо туди, куди хочемо. Ось сюди. Ось так. Так, далі переходимо на кросовок. Ой, не кросовок, а рюкзаків. Ось, давайте відклеїмо. Він теж леопардовий. Номер 6, ось сюди. І нам попалася ось така лапка. Я її повню. У мене з цим штативом щось відбувається, я не розумію.
приклеїмо. Ось так. Ось. Так, далі у нас будеш є. Це ось та наша клапця. Так. Я відкручую. Відкрутила і ось туди треба приклеїти трошки. Тому що воно відклеїлось. Так, а це під номером 3. Ось тут. У мене почав дуже боліти зуб. Це буде наша остання розпаковка. Так, і в нас ще є ось це. Під номером 2. Ось тут. І ми закінчили вже цю колекцію. Блін, я не знаю, як його відклеїти. Так, ми вже приклеїли, відклеїли, то єсть. І давайте приклеювати на номер 2. І ось така у нас колекція вийшла. Ось. І ось тут. Ні, почекайте, це не... Я закупила один пакетик з лісом. Ну, ладно. Так, тепер ми переходимо до ось цього каталога. Так, ми маємо закінчити нашу ось цю колекцію. Так, це під номером 7. Ось тут. І тут ось така піроженка міла. І ось так приклеїли. Так, далі давайте крампет. Блін, петел. Ми порвали. Я порвала. Блін. Що відбувається? Так, це номер 5, ось тут. Воно відірвалось. Але ми його зараз склеїмо. Ось так. Оп. Ось так. Блін, ладно, давайте просто зараз відклеїмо. Ну що ж відбувається? Ось так приклеїли. Далі у нас є колекція будильники. Він під номером 5. Ось тут, прекрасний.
Ладно, давай тепер тим поки там спиртись. Я теж різко. Різко. Так. Тепер потрібно відклеїти. Нога. Нога не терпілася. І нам ось такий Томі Джері попався, дуже прикольний. Ось так. І остання. Це зажигалка. Відклеїли. Нам попався ось такий порошок. Номером 7. Ось тут. І ось так відклеїли. Так, далі у нас є другий пакетик. Вісім ось тут. Чому вони мені так подобаються по очереді? Ось. І ось. Ось так, приклеїли. На цьому було все. На цьому наша розпаковка була закінчена. Всім до новин, всім пока!